Борітеся, поборете. До 30-ї річниці незалежності України чернівецькі підприємці подарували місту монумент слави. Повністю облаштувати його планують на кільці біля готелю «Турист». Однак люди побоюються, що у влади дещо інші плани на цю землю. Більше розкаже моя колега. Вже другий місяць підприємці ринку біля готелю «Турист» потерпають від рейдерського захоплення їхнього майна. Спочатку їм говорили, що торгівельні павільйони знесуть. Нині ж їх огородили дерев'яним парканом, який закривають від самих підприємців. Є альтернативи, так? Роблять паркани металеві, от розумні забудовники. Для чого і заради чого стільки знищили лісу? Ба більше, дерева, що ростуть за огорожею, за словами підприємців, також знесуть. За що ви там тут переживаєте за ці квіти? Ці ялинки всі спилять. Куди ж ця влада дивиться? Невже Макдональдс краще, ніж природа нашої Буковини? Як запевняють підприємці, фонтан, пожежні резервуари та частину приміщень ДП «Турист» продало. Нині власницею цього майна є дружина колишнього нардепа з Буковини Тетяна Бурбак. Хотіла би побачити людину, яка хоче тут, настільки я знаю, побудувати казино, Макдональдс. Просто сказати, що я думаю, що нам казино в нашому місті не дуже потрібне. Хай просто допоможуть онкохворим дітям, хай допоможуть людям, які потребують. Люди переконані, що це рейдерське захоплення території та майна відбувається за мовчазної згоди мерії. Питання до Кліщука, пана. Він прийшов до влади на посаду мера для чого? Для того, щоб зробити якусь користь для людей, для міста, чи тільки зробити шкоду? Набудувати, наставити своїх магазинів на кожному кроці, кожних 100 метрів у його магазин, більш ніхто не має працювати в цьому місті. Давайте ми тоді всі звідси вийдемо, він один залишиться, цар і Бог. Підприємець додає, не розуміє такої позиції влади, адже люди тут працюють офіційно, сплачуючи усі необхідні податки до міського та державного бюджетів. Хочу, користуючись нагодою, привітати всіх українців з святом, з Днем Незалежності. І так зрозуміла, що також нашу міську владу, я зрозуміла, що вони нам вирішили зробити такий подарунок до цього свята, щоб ми стали вільні і незалежні. Просто, щоб ми стали вільні, звільнити нас без роботи, без грошей. Тому в День Незалежності України підприємці вирішили подарувати місту та владникам монумент слави у пам'ять про загиблих героїв. Своїм так званим сусідам пропонують прийняти участь у облаштуванні території. Незаконні дії, які відбуваються по відношенню до нас, підприємством «Турист», фірмою «Берба Фуд», власник якої сім'я Бурбак, які придбали на цій території фонтан. І ми пропонуємо цій родині, нормальній, потужній, поважній родині нашого міста, разом з нами долучитися до цієї роботи. І ми з свого боку, скромні підприємці, подаруємо цей монумент і зробимо тут алею героїв України. А вони найподарують місту фонтан. Наразі на вулиці Героїв Майдану встановили лише частину монументу слави. Підприємці сподіваються, що у ратуші їх таки почують та дозволять завершити почати. Чи буде суд, чи буде кара царям, царя там на землі, чи буде правда між людьми? Повірте, буде, бо сонце встане, народ повстане, злочинну землю спалить. І буде правда на землі. Борітеся і поборете. Департамент урбаністики та архітектури підготував проєкт рішення, яким пропонує скасувати право постійного користування на цю земельну ділянку. А це значить, що договір про співпрацю між ДП «Турист» та підприємцями також втратить чинність. На чий бік стануть міські обранці, буде зрозуміло вже завтра, під час розгляду цього питання на сесії. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.